Хресну дорогу проведуть центральними вулицями Тернополя. Колона пройде вулицями Йосифа Сліпого, Руської, а тоді знову повернеться до архікатедрального собору. Віряни зможуть стати співучасниками земного життя Ісуса. Священники пояснюють, хресна дорога допоможе щиро співчувати Христу, духовно взяти участь в його стражданнях, глибше усвідомити, наскільки велика любов Спасителя. Читання під час хресної дороги спонукають змінити своє життя на краще. Кожному християнину необхідно збагнути, що Ісус помер заради життя і звільнення від гріхів кожної людини. Священники закликають усіх тернополян до спільної молитви. Кожна людина молиться в своєму храмі особисто, чи в своїй парафіяльній спільноті, чи йде на якусь паломництво прощу. А це молитва всіх тернополян. Тобто це є маніфестація нашої християнської віри в сучасному суспільстві, а також нагода дійсно всім разом начебто консолідуватися щодо одної спільної справи. А ця справа – це є, власне, є щира прохальна молитва про Боже благословення, про милосердя над нашим краєм, над нашим народом. Молитви під час хресної дороги – це не лише розважання над терпінням Ісуса Христа, а й настанови, як потрібно жити людині. Цьогоріч хресна дорога присвячена року віри. Що значить вірити в християнському значенні? І я думаю, що це буде дуже добра нагода для кожного християнина, знову ж таки, перевірити, наскільки він довіряє Богові. Бо всі проблеми, знову ж таки, походять від того, що ми є маловірами. Дуже часто ті послання, які Бог хоче нам сказати, не ми здатні відчитати, тому що наша віра є надто слабкою. Тому ця молитва – добра нагода, знову ж таки, переосмислити свою віру і ще раз, хоча б бодай трішки, але наблизитися до Бога. Хресну дорогу у Тернополі очолить владика Василій Семенюк. Під час хресної ходи на центральних вулицях міста на деякий час зупинять рух. Розпочнеться хресна дорога 14 квітня біля архікатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці о 17-й годині.